Слава Богу, брати та сестри, приємно бути у вас, багато чули про вашу церкву, знаємо місіонерів, які навчалися тут у вас, у нас в області, навіть там бачив, пише, що 7 місіонерів зараз перебувають, у нас на області теж були в нашій церкві, проповідували, знаємо, знаєте, приємно бути тут у вас. Я би хотів би поділитися коротенько одною думкою, і що ми ще з вами, закликати нас до молитви. В одній церкві колись ми були, і там на кафедрі пише, там проповідь 15-20 минут. Я думаю, я не буду довго проповідувати. Думаю, багато, можливо, чули Слово Боже. Я думаю, коротенько, можливо, сказав би нас, і що ми дійсно ревно помолилися до нашого Бога. Ще вишукали Бога, так як було сказано в попередній проповіді. Брат читав, що люди хотіли побачити Ісуса. Я би хотів зачитати про двох людей, які прийшли, щоб зустрітися теж з Богом. Але результат не був трошки різний. Зачитається буде Євангеліє від Луки, 18 розділ, з 10 віршика. Луки 18:10. Два чоловіка вошли в храм помолитися. Один фарисей, а другой митар. Фарисей став молитися сам в себе так: «Боже, благодарю Тебя, что я не таков, как прочие люди, грабители, обидчики, прелюбодеи или как этот мытарь. Пощусь два раза в неделю, даю десятую часть из всего, что приобретаю». Мытарь же, стоя вдали, не смел даже поднять глаз на небо, но, ударяясь в грудь, говорил: «Боже, будь милостив ко мне, грешнику». Сказываю вам, что сей пошел оправданным в дом свой более, нежели тот, ибо всякий, возвышающий сам себя, унижен будет, а унижающий себя возвысится. До цього місця хотів би зачитати. І тепер я хотів би вашу допомогу, щоб мені допомогли. Подія, можливо, нам знайома. Фарисей, митник. У мене питання, з ким би ви хотіли би себе більше порівняти? З фарисеєм чи з митником? Або з нього би хотіли взяти приклад? Є такі, що хотіли би з фарисея взяти приклад, чи ні? А з митника є хтось, можливо? Щось невпевнено, да? Я запитав на служінні, в нас одна сестра, так бачу, сміло каже: «Митника», там, я кажу: «Добре». Я ще раз прочитав місце, але хотів би вам також прочитати, як, можливо, воно виглядало би на наш час. Знаєте, ми дуже часто місця такі, основні Слово Боже, ми дуже собі, знаєте, вже все. Якщо в нас є, да, ми розуміємо, хто позитивний герой, хто негативний герой, зразу автоматично позитивний герой, він вже, який він би ситуації не попадав, він вже хороший буде, як би не було все. Другий герой, тобто він би поганий. Я би хотів би прочитати, як, можливо, воно б виглядало в наш час для вас. Давайте візьмемо так, що два чоловіка вийшли в церкву, можливо, сюди, на ковчег, помолитися. Один фарисей, другий митник. Фарисей став, молился сам в себе: «Боже, благодарю Тебя». Молитва подяки звучить з його уст. «Я не такий, як інші, да, не такий, як прочі люди, грабителі, обідчики, прелюбодії». І навіть їм не було собі більше, ніж того сусіда або сусідку справа, да, або зліва. «Господи, Ти бачиш моє серце, да? Два рази на тиждень я стараюсь постити. Від всього, що надбаю, даю десяту частину». Тобто, Боже, молитва подяки звучить з його уст. Хотіли би бути такими людьми? Я думаю, я сам би хотів би, правда? Часом день тяжко попостити, а то два рази на тиждень не всі зможуть, правда? Це є добре, я думаю, такі слова, що він говорив, це є добре, те, що він переназвав. І друга людина пише: «Стояв, пише, здалека і говорив тільки: Господи, будь милостивий до мене». Знаєте, я свої розчитав це місце, я собі думаю: Боже, ну чому Ти так взяв і таких самих хороших людей, так якби взяв, принизив, знаєте? І це аналізує своє життя, я помічаю, що буває таке в житті, знаєте, ну, можливо, на устах наших ніколи не буде сказано. Мені здається, це говорить про наше там всередині, єство наше. Як ми приходимо до нашого Бога? Навіть буває таке, що десь шукаєш Бога, молишся, все, рішив цей день, виключив інтернет, да? Все, сій, цілий день, думаю, буде з Богом. Там працюєш і розмишляєш над такими духовними речами. Все, нічого нікому не скажеш, ні злого, можливо, і доброго часу не скажеш, щоб не попасти ні в якусь ситуацію. Такий все, святий Божий, постиш, молишся, перебуваєш такий в радості, такий, встаєш вечором на коліна, і все, думаєш: Боже,
ти бачиш, як я свято прожив день. Тому мене якби благослови, да? І щось я помічав, що дуже рідко щось Бог благословляв в такі моменти. Ви помічали таке чи ні? Коли ти приходиш, і ти приходиш і кажеш, Боже, ну ти бачиш, я старався. Ти мав би мене благословити, але чомусь навпаки немає такого. Буває таке, що ти пройшов день, знаєте, і соромно перед лице Боже з'явиться. Ти приходиш до Бога, і ти переживаєш таку Господню благодать, якої ти дійсно не заслужив. Знаєте, я думаю, хіба це нам стимул, щоб жити так, щоб потім нас Бог благословляв так? Хіба нам треба жити якимось таким життям, щоб потім нас Бог так благословляв, щоб ми переживали такий момент? Я думаю, що ні. Я, знаєте, аналізуючи це місце, я хотів би нас закликати, знаєте, що ми взяли дещо з одного і з другого, і з фарисея, і з митника. Я думаю, нам треба дійсно стремитися жити таким життям, яким жив або, можливо, говорив цей фарисей, як він живе для Бога. Він жив, пише, да. Він не такий, як інші люди. Дякую Богу, мати подячне серце, це є добре. Каже, я не такий, як інші люди. Я не живу так, таким життям. Каже, я пощуся, я шукаю тебе, я хочу дійсно бачити твою славу, велич в житті своєму. Але я думаю, коли ми приходимо до нашого Бога, нам треба не приходити до Бога і перед собою нести наші справи, наші діла, наше ходження, а приходити перед це Господа в смиренні і розуміти, які ми є дійсно перед Богом. Що ми без Бога дійсно ми нічого не зможемо. Без Бога ми є просто грішні люди. Все, що в нас, пише в Слові Божому, все, що маємо, подала нам Божа благодать. Знаєте, я думаю, коли ми будемо шукати дійсно жити святим життям і приходити в смиренні перед Богом, казати, Боже, ти бачиш, який я є насправді? Ти знаєш моє єство? Навпаки, ще покажи мені, що ще мені треба змінити, що ще тобі не до вподоби в моєму житті, що ти хотів би забрати з мого серця, що ще в моєму серці є не так. Тоді ми будемо дійсно переживати ще більше Господнє благословення в житті своєму. А якщо ми приходимо, знаєте, і ми приносимо свої діла, знаєте, ми все порівнюємо, так, там є якийсь брат, да? Ну, якщо його Бог благословить, то значить мене тим більше. У мене так було, коли я молився за хрещення з Духом Святим. Я молився 3 роки. Вчора ми вечором спілкувалися. Я розказував, кажу, я молився 3 роки за хрещення Духом Святим. Я поняв, що поки Бог всіх грішніших мене не перехрестив Духом, то мене не хрестив. Що не молитва? Знаєте, приходжу на молитву, молюся, бачу оцей брат, думаю, ну якщо його Бог сьогодні хрестить, то мене тим більше. Його Бог хрестив, мене ні. Інша сестра теж, її Бог Духом хрестив. І навіть на молитві, ті, коли мене Бог Духом хрестив, 4 людей Бог Духом хрестив, які я вважав, що не такі хороші, як я. І потім десь там в кінці вже мене хрестив Бог Духом. Я поняв, дійсно, як важливо приходити в смиренні перед лице Господнє і шукати дійсно того, щоб наше серце було смирене перед Богом, кротке, і щоб ми не являлися, знаєте, своїми якимись ділами, шукали того святого життя, праведного життя, на що ми приходили перед лице Господнє в смиренні, в кротості, розуміючи, що без Бога ми не проживемо, без Бога наше життя нічого не варте, без Бога ми є люди, які не мають надії, які не мають цілі в житті. Я б хотів, щоб ми помолилися і дійсно шукали нашого Бога, жили святим життям, праведним життям перед Богом, але дійсно мали це смиренне серце і пише Слово Божому, що Бог, Він смиреним подає свою благодать. Давайте ми щиро помолимося до нашого Бога, прославимо Його і будемо шукати. Амінь.